То ви зараз відкриті до пропозицій? Ні, а навіщо? Мені телебачення не потрібне, і я вам скажу чому. Телебачення помирає. Я думаю, що телебачення ще років 5, тому що я вам скажу чесно, я ж проводжу опитування постійно, я спілкуюся з величезними аудиторіями людей. І коли я в університетах я кажу: підніміть, будь ласка, руки, хто дивиться телебачення? 20% максимум. Тобто, що я вам хочу сказати, що люди до 30 років, 80 людей до 30 років не дивляться телеканали. Вони в Ютубі всі. Ви йдете в Ютуб. Та я там давно вже. В мене на двох ютуб каналах в осях Дмитра Гордона і Дмитро Гордон, вже більше мільйона 100 тисяч підписників. Мої відео дивляться по три, по 5, по 10, по 12 мільйонів. Ну... Інтерв'ю з Зеленським подивилися за 16 мільйонів людей. Інтерв'ю Дудя зі мною подивилися десь 10, 10 мільйонів 300 тисяч на сьогодні. Вже мої відео до 12 мільйонів доходять. Ну про прошу мова, навіщо мені телебачення? Тому жодних пропозицій мені не потрібно, мені нічого не потрібно взагалі. Я самодостатня людина. В мене є мій внутрішній комфорт. В мене є сім'я, в мене є друзі, в мене є гроші, в мене є. Моє місто, я прийшов до вас в мене дух захоплює, коли я дивлюся на цю красу. У мене все нормально.